у зоні АТО упродовж вчорашньої доби. Противник повністю дотримувався режиму припинення вогню. Перемир'я на фронті дозволило завершити відвід танків у Луганській області в рамках першого етапу. Сьогодні, після заяви української сторони про передислокацію визначеної кількості техніки, протягом декількох днів представники ОБСЄ проводитимуть верифікацію. Міжнародні спостерігачі перевірять відповідність індивідуальних заводських номерів та місця передислокації танків на відстані не менше 15 кілометрів від лінії розмежування. Також слід додати, що затишшя в зоні АТО дозволило щоденно нарощувати об'єми робіт з практичної допомоги мешканцям Донбасу. Так, за сприяння груп цивільно-військового співробітництва Збройних сил України спільно з комунальниками області вже відремонтовано понад 250 метрів магістрального газопроводу на ділянці Мар'янка-Красногорівка. Лише на цій ділянці спеціалісти заварили понад 100 отворів від куль та осколків. У самій же Мар'янці розпочалися роботи з відновлення високовольтних ліній електропередач. А ось у селищі Бердянське для малозабезпечених родин військовослужбовці цивільно-військового співробітництва завдяки волонтерській допомозі доставили теплий одяг, продукти харчування, канцелярське приладдя.